У Рівному поліцейські розкрили замах на вбивство. Нагадаємо, 2 серпня на вулиці Чорновола у одній із квартир багатоповерхівки ледь не помер чоловік, якого поранили ножем. За декілька днів до цього інциденту у цій же квартирі компанія чоловіків розпивала спиртні напої. Між ними виник конфлікт, внаслідок якого був побитий 26-річний чоловік. І вже вночі 2 серпня 31-річний рівнянин навідався до квартири, щоб помститися за побитого друга та вдарив власника житла ножем у груди. Ніж задів серце та легені. Наразі 45-річний рівнянин перебуває у лікарні. Йому зробили операцію, але стан і досі важкий. В ході встановлення осіб, проведення пошукових заходів, проведення огляду відеоспостереження, які наявні на території району, проведення опитування жителів даного будинку, вдалося вийти на особу жителя міста Рівне, 89-го року народження, який на побутовому конфлікті скоїв даний злочин. Даній особі оголошено про підозру за частиною 2 статті 15 та частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.